Шановні депутати, представники. Радий вітати всіх журналістів, громадських діячів і народних депутатів, хоча в нас не так багато зібралося народних депутатів сьогодні у нас на нашій презентації. Отже, вже пройшло фактично півроку відтоді, як працює новий парламент України 7-го скликання. І, власне, ми, як громадські діячі, представники громадянської мережі «Опори», ми від початку роботи парламенту проводимо моніторинг роботи парламенту, не тільки засідання самої Верховної Ради, але й роботи комітетів. І сьогодні ми хочемо презентувати вам проміжні результати цього моніторингу, який ми зробили, і, власне, презентувати як загальну роботу парламенту за ці півроку, так і роботу окремих депутатів, зокрема і депутатів Буковини. Радий вам представити представника громадянської мережі «Опора», який, власне, є керівником проекту моніторингу діяльності комітетів Верховної Ради України, Токарського Андрія. Доброго дня. Власне, він розкаже більше про загальну картину того, які є напрацювання сьогодні в парламенті. І, власне, я, Прокоп Тарас, активіст громадянської мережі «Опора» в Чернівцях, я більше зосереджуюся саме на регіональному розрізі і саме на регіональних депутатів, які вони мають сьогодні здобутки і чим можуть пишатися на сьогодні наші депутати. «Опора» від початку роботи новообраного парламенту розпочала моніторинг. Як вже згадував Тарас, ми моніторили як діяльність парламентарів в залі засідання, також і в роботі комітетів. Які перші напрацювання за перших півроку? Тож, що ми починали моніторинг? Оцінили оновлення Ради. Що ми бачимо? Що велика кількість народних депутатів, які були представлені в попередніх скликаннях. Так ми можемо бачити, що з 98-го року у нас 35% депутатів залишилось, 2002 рік – 48% депутатів, 2006 – 54%, 2007 – 48% депутатів і 2012-го – це вже 37%, які вже тричі мінімум обиралися і є зараз присутніх народних депутатів. Як бачимо, найбільше депутатів, які вже тричі були присутні в Верховній Раді, було в 2006 році – 54%. Це саме, якщо пам'ятаємо, той парламент, який пропрацював лише рік. І це єдиний парламент, який мав план роботи на своє скликання. Але, на жаль, у зв'язку з тим, що відбулися позачергові перевибори 2007 року, реалізувати свій план йому не вдалося. Оновлення парламенту з 7-го скликання. Як бачимо, в фракції «Батьківщина» оновлення відбулося на 49%. Тобто 46% нових депутатів. З попереднього скликання 47% залишилося. Фракція «Партії регіонів» – 53% оновлення. Нових 109% долучилося і з попереднього скликання 98% депутатів. Позафракційних – 68%, з яких 11% мали можливість працювати в попередньому скликанні. З комуністичної партії – 72%, з яких лише 9% працювало в попередньому скликанні. Фракція «Удару» має лише одного депутата, який має досвід роботи в попередньому скликанні. І фракція «Свободи» – повністю 100% склад депутатів, які перший раз лише присутні в парламенті. І переходимо, щоб показати найбільш досвідчених народних депутатів. І бачимо Юхім Звягільський, який має досвід роботи у всіх 7 скликаннях Верховної Ради України. Зараз є представником фракції «Партії регіонів». І бачимо ще ряд народних депутатів, які були представлені в 6 скликаннях Верховної Ради, які, до речі, представляють різні фракції, не є лише від однієї фракції. Законотворча робота народних депутатів. Знаємо, що народний депутат є законотворець в першу чергу, а не особа, яка будує, робить дороги, відновлює школи, вікна. Їх робота повинна проявлятися через написання законів, які будуть сприяти в подальшому вирішенні певних локальних та національних проблем. В свою чергу ми аналізували законопроекти, які подавалися народними депутатами як
самостійно, так і за співучасті в співавторстві з іншими депутатами. І як можемо сказати, що більшість законопроєктів є подані в співавторстві, і лише найменша частина подається самостійно депутатами. Як пояснюють самі депутати, зокрема опозиційних фракцій, що так легше, щоб законопроєкт був поставлений в порядок денний парламенту, щоб законопроєкт був все ж таки проголосований, то все ж таки розраховується не на власні можливості, а на те, щоб була підтримка з сторони провладної партії. Підхід є двояким, так? Якщо розцінювати це, що партія ніби прийшла і відстоює виборців як єдина партія, але в той час вона подає законопроекти і з іншими партіями. Тобто не стає незрозуміло, чому ж підтримується один законопроект різними партіями. Але з іншої сторони, є завданням не просто прийти і свої проекти відстоювати і лише одноосібно, а все ж таки, щоб ці законопроекти були прийняті і люди відчували від цього якісь покращення. Тому варто, щоб все ж таки такі законопроекти, які направлені цільово і на зміну певних процедур, певних моментів, які допоможуть покращити і життя, і якісь умови роботи, як і бізнесу, так і конкретного громадянина, щоб все ж таки вони проходили, а не просто залежувались і не приймалися лише із-за того, що є якісь політичні розбіжності в самому парламенті. Отож, яку картину ми зараз маємо? Інформація є станом на середину червня, але тенденція і надалі зберігається. Тож найбільше законопроєктів є подано представниками фракції «Батьківщина» – це 523. Трошки менше є фракцією «Партії регіонів» – 509. І міжфракційні депутати подали 460 законопроєктів. Як я казав, що не всі законопроекти подавалися одноосібно якоїсь однієї фракції, так? Деякі більшість законопроектів подавалися разом з іншими фракціями, з іншими депутатами. Що ми не враховували? Ми не враховували в законопроекти, які стосувалися і проєкти постанов, які стосувалися, наприклад, призначення виборів позачергових десь, призначення суддів, чи то відзначення якихось пам'ятних дат. Це не є якась фахова робота депутата, це є планова системна робота, яка повинна виконуватись, і щось нового фаховості депутата тут не можна оцінити. Які тематики законопроєктів? Найбільш, як бачимо, поширена тематика – це є все ж таки економіка і гроші. Яка законопроєктів в цій тематиці було написано 492. Бачимо, що «Батьківщина» та «Партія регіонів» набір тематик по законопроєктах збігається. Так, це є економіка та гроші, правоохоронна система та соціальні програми. В інших там є трошки вже інша тематика. Бачимо, що позафракційні більше ставлять законопроєктів стосуються соціальної проблеми. Ініціативи, які стали законами. Знаємо, що не всі законопроекти, які подаються депутатами, голосуються та приймаються. Ми оцінили, все ж таки, за цей діяльність півроку прийнято близько 40, якщо я не помиляюсь, законопроєктів та змін до законів України. Чиїх найбільше законопроєктів приймалося? Найкращим законоробом у нас є президент. Пропозиції, ініціативи, від якого 13 було проголосовано та є зараз чинними. Далі є в нас є кабінет міністрів, так, за яких проголосували ініціатив 10 законів. Також бачимо, що є пан Тягнибок та пан Єфремов, які по 5 законопроєктів мають вже проголосованих і підтриманих Радою. І також бачимо ситуацію по 3 інших депутатах, які мають вже по 3 підтриманих законопроєкти. Комітети Верховної Ради. Як говориться, в сесійній залі в більшості приймаються політичні питання, так знаємо, це і блокування, це і до чого призводить і блокування Ради, до чого призводить і ці виїзне засідання, яке було 4 квітня. Але в комітеті має відбуватися фахова робота. Не завжди в комітеті відбувається фахова робота. Теж політичні різні перипетії впливають на роботу комітету, і замість того, щоб розцінювати без заангажовано які законопроекти, постанови, депутати починають гратися в політику і один одному ставити палки. Замість того, щоб обговорити, якась дискусія, щоб відбувалася, щоб приймалися певні законопроекти, і вони виносилися на голосування до Ради вже. Але все ж таки робота в комітеті ведеться. В нас створено 25 січня, було прийнято постанова, згідно якої створено було 29 комітетів.
Перепрошую, 25 грудня, так хтось підказує, була постанова, було створено 29 комітетів, згідно якої було прийнято, що найменший комітет може мати 9 чоловік, найбільше 30 чоловік. І депутати самі ж приймали постанову, самі ж її порушували. Бачимо, що в комітеті з питань бюджету налічується 37 чоловік. Натомість комітет у справах пенсіонерів, ветеранів, інвалідів має 7. Інформатизації та інформаційних технологій 7 теж має чоловік. Тобто приймаються якісь правила, і ці правила самі не дотримуються, і жодних мір стосовно цього не приймається. Найбільш популярними, бачимо, трійка найбільш популярних – це з питань бюджету, аграрної політики, земельних відносин, податкової та митної політики. Найменш популярних, як я вже називав, це в справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів, інформатизації та інформаційних технологій. Бачимо, що соціальні теми, гуманітарні ці теми є на останньому місці в депутатів. Тобто культура, освіта, соціальні питання, найменша кількість депутатів хоче цим займатися. Більш цікаві теми – це що пов'язане з землею, з грошима, як зазвичай в нас є. Шкода, звичайно. Зміна форматів. Була від 25 грудня до 18 квітня працював один склад комітетів. Від 18 квітня за авторством постанови Макеєнка, була Володимира Макеєнка, що є головою комітету з регламентного, була прийнята нова постанова, проголосована Верховною Радою, і відбулися зміни в ряді комітетів, згідно яких змінився перерозподіл сил. І так більшість партія регіонів одноосібно отримала в 7 комітетах. Разом з комуністичною партією та лояльними позафракційними депутатами в них збільшилось на один комітет, і вони мають тепер 14 комітетів. Батьківщина, УДАР та Свобода як опозиційні фракції отримали більшість в 7 комітетах. Добавивши собі один комітет з питань інформатизації та інформаційних технологій, та рівні умови збереглись лише в одному з комітетів, що стосується питання чорнобильців, здається, якщо не помиляюся. Соціальна тематика, тобто яка мало кому цікава. Закінчився це коротко про ті напрацювання, ті результати, які ми отримали. Окрім нашого моніторингу, ми звернулись до експертів. Все ж таки, щоб і окрім опори, діяльність Верховної Ради оцінили експерти. Кого залучали до експертів? Це представників громадських організацій, представників засобів масової інформації національного рівня, які відслідковують діяльність Верховної Ради, народних депутатів. Це представники і політтехнологи, і науковці, і соціологи. Тобто особи, які є дотичні, які розуміють, що відбувається в парламенті і слідкують за тим, що відбувається в парламенті. Загалом було опитування проводилося з 22 травня по 1 червня і охопило 40 експертів. Тож, які результати і що ми хотіли дізнатися? Першим з таким питанням це було, чи є все ж таки Верховна Рада як самостійна інституція. З 5 можливих балів, максимум це 5, що вона є самостійна, експерти дали лише 2 бали. Тобто, бачимо, що самостійною інституцією Верховна Рада не є, і вона є залежною. Які політичні суб'єкти найбільше впливають на діяльність парламенту? Тобто, від кого найбільше є залежна Верховна Рада? І перше в рейтингу місце в нас отримав президент України. Друге місце має фракція партії регіонів, третє місце – Кабінет міністрів України. Чи є голова Верховної Ради Володимир Рибак самостійною політичною фігурою? Знаємо, що голова Верховної Ради має бути політично незаангажованою особою. Але все ж таки, бачачи тенденції, бачачи цю ситуацію, яка вона складається, і ми запитали це експертів, і більшість сказала, що не є він самостійною особою. Що все ж таки на нього мають вплив інші суб'єкти суспільно-політичних процесів в Україні. І бачимо, що жоден з експертів не відмітив, що він є політично самостійною політичною особою. Діяльність якої групи політичних сил була найбільш активною в парламенті? Бачимо, що все ж таки говорять експерти, що 50-40% – це більшість та меншість, так? Що і ті, і інші були однаково, більш-менш однаково активними в парламенті.
відповідність передвиборчих програм та обіцянкам. Що це значить? Що ми оцінювали, чи все ж експерти, тобто оцінювали, чи все ж таки ця діяльність, яку веде фракція, є відповідною до того, що вони декларували під час передвиборчої програми, передвиборчих перегонів. І теж давали їм можливість оцінити від 0 до 5. 5 було найбільше, що відповідає. І бачимо, які оцінки. Так, партія регіонів, Батьківщина та Удар на трієчку справилися. Тобто справилися, це в якому, як це мається на увазі, що вони в цій тематиці, що те, що вони обіцяли, що вони декларували, що вони хоча б подали законопроекти, що вони в цьому напрямку працюють. Свобода на двієчку справилася, і Комуністична партія України отримала найбільше 4 бали. Як ви оцінюєте практику блокування опозицією засідань Верховної Ради? І бачимо, що 65% експертів сказали, що окремі акції із блокування можуть бути виправданими. 27,5% – це вимушений спосіб, і 2,5% – це неприпустимо, і 5% – це прийнятний спосіб. Тобто бачимо, що все ж таки 65% вважають, що це є виправданим і що це було з користю зроблено. Як вплине на функціонування Верховної Ради прецедент проведення 4 квітня 2013 року виїзного пленарного засідання? І більшість експертів, 70%, сказали, що це буде негативним, є негативним явищем проведення виїзного засідання. Оцінка прецедентів виходу із складу фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» окремих депутатів. Знаємо, що всіх говорилось про те, що депутати повиходили з фракції, і різні були позиції, що фракція змінила свою політику, що там депутат змінив своє бачення стосовно того, що фракція вже декларує. Як це оцінюють експерти? 55% експертів вважають, що це є зрада інтересів виборців. Тобто, якщо депутат декларував, що вже йде з фракцією, то має працювати. Експерти це підтримали, що все ж таки це є зрада інтересів виборців. 27,5% – що це особливості виборчої системи. Знаємо так, що казали, що буде виборча система мажоритарна, пропорційна, 50 на 50, що буде якась прив'язка до округу, що відповідальність перед виборцями, що яким чином це має покращити. Але бачимо, що в напрямку виходу з фракції, переходів одних туди-сюди, нічого не змінилося. Ініціатива щодо скасування або обмеження недоторканності народних депутатів. Що з цього приводу думають експерти? Бачимо, що найбільше 37,5% розглядати в комплексі з питанням скасування президентської. Тобто не розділяти окремо депутатів і інших політичні фігури, так, зараз, як в нас є президент. 27,5% має залишитися незмінним, 30% необхідно обмежити і 2,5% скасувати взагалі. Чи відповідають політичні процеси та розподіл впливів у Верховній Раді? Тобто, чи все ж таки те, що чекає громада і яким чином працює Верховна Рада, чи відповідають очікування громади тому, як працює саме Верховна Рада, що приймає, і чи є це зараз затребувано і на часі? 35% вважає, що скоріше ні. І 35% вважає, що ні, конкретно, що не відповідає те, що працює, над чим працює, в якому напрямку працює Верховна Рада, тому що зараз потрібно суспільству. Якою мірою суспільство впливає на діяльність Верховної Ради? На двієчку, теж з 5 можливих. Якою мірою парламент в цілому впливає на політичні та поточні рішення президента України? Бачимо також, що майже не впливає, на двієчку. Якою мірою Верховна Рада впливає на пріоритети політики Кабінету міністрів України? Бачимо, що теж майже ні на що не впливає, теж на 2 бали лише. Діяльність яких вищих органів державної влади зазнає більших корупційних ризиків? І бачимо, що всіх оцінили однаково в 3 бали, це і Верховну Раду, і Президента України, уряд і вищі судові органи, що всі вони є під впливом корупції, що є незахищені перед корупційними ризиками. Якою мірою Верховна Рада України забезпечує парламентський контроль за діяльністю уряду? На 1 бал. Знаємо випадки, коли навіть народних депутатів не допускали на засідання Кабінету міністрів і міністерств. Як змінився рівень політичної конкуренції в Верховній Раді України? Це в порівнянні з попереднім скликанням. Бачимо, що 43,2% вважає, що скоріше підвищився,
і 37,8% вважають, що підвищився все ж таки рівень конкуренції, що є більш конкурентна зараз фракції у Верховній Раді. У порівнянні із 2010-2012 роками попереднього скликання парламент як змінився рівень впливовості Верховної Ради України. І бачимо, що 40% вважають, що скоріше зріс, 25% що скоріше знизився. Тобто все ж таки вважають, що впливовість цього скликання є більше, зростає в порівнянні з попереднім. Чи забезпечено у Верховній Раді України повноцінну змістовну дискусію щодо ключових викликів розвитку країни? 42,5% вважають, що скоріше не забезпечено такої дискусії, і 50% взагалі вважають, що не забезпечено. Тобто не відбувається дискусія, в першу чергу, тих питань, які є найбільш важливими для суспільства, які є на часті і потребують обговорення та вирішення. Як вплинула на ефективність Верховної Ради України змішана виборча система? І бачимо, 40% експертів вважає, що скоріше негативне, і 25% підтримують і кажуть, що точно негативно вплинула змішана виборча система на діяльність і на ту роботу, яку ведуть зараз наші парламентарі. Яка сфера потребує найбільшої уваги українського парламенту? Бачимо трійку, я зараз зачитаю, це є правоохоронна система, судочинство, боротьби з корупцією, економіка, гроші, господарство та місцеве самоврядування. Так, є лідери, така трійка, що вважають експерти, що зараз потребують, над таким питанням повинна працювати Верховна Рада. Які форми роботи мають бути пріоритетами в діяльності депутатів? Робота в комітетах, робота на пленарних засіданнях, робота із зверненням громадян. Навіть експерти відмічають, що все ж таки робота в комітетах є важливим елементом діяльності депутатів, в тому саме фахової роботи, де має проявлятися фаховість депутата і можливість його реалізувати ті завдання, які, можливо, в передвиборчих обіцянках були, або в тих реалізувати ті вимоги, які є зараз в суспільстві. Для початку хотів би зазначити, що ми запрошували всіх депутатів, які балотувалися по одномандатних мажоритарних округах. На жаль, з них не з'явився ніхто. Можливо, є представники депутатів-одномандатників, не знаю. Є в залі представники депутатів? Є колеги. Колеги, ну тільки колеги. І, власне, ми запрошували так само деяких депутатів, які балотувалися за списками. Ми бачимо, Максим Юрійович прийшов, так, і представник від Романа Степановича Мандзуряка. Більше представників не бачимо, так. Ну, все-таки шкода, що депутати не йдуть на контакт так активно з громадськими організаціями. Так, ну, деякі депутати, більшість депутатів, зокрема Олександр Фіщук і так само Микола Трохимович Федорук, вони обґрунтували свою відсутність сьогодні. На жаль, від Артема Олексійовича Семенюка і від Геннадія Дмитровича Федоряка ми не отримали конкретну чітку відповідь, чи будуть вони чи ні. І до останнього моменту ми не знали, чи вони з'являться на сьогоднішньому заході. Ну, але тим не менше, ми все-таки презентуємо наш аналіз їхньої роботи і, власне, роботи наших регіональних депутатів. І одразу для початку хотів сказати, що роздаткових матеріалів всім не вистачило. Ви залиште свої контакти, якщо ви зареєстровані. Ми вам вишлемо обов'язково весь аналіз і в регіональному розрізу, і по всеукраїнському розрізу. Тобто, щоб ви мали це на увазі. Отож, власне, діяльність наших депутатів, які балотувалися по одномандатних округах, ну, на жаль, можна зразу сказати так, що вона є не настільки активною, якої активності ми від них очікували. Але, тим не менше, все-таки є деякі напрацювання. І почнемо по черзі з всіх депутатів. Ну, власне, щодо законотворчої активності народних депутатів, те, що є основоположним діяльності народного обранця. Найбільше таких ініціатив законодавчих на даний момент подав Микола Трохимович Федорук. Це є 6 ініціатив. Зокрема, одна з цих ініціатив, вона стосується гуманітарної політики. Так, вона подавалася разом з його колегами з Буковини. І 5 ініціатив, які стосуються місцевого самоврядування. Власне, те, на якій сфері спеціалізується Микола Трохимович, і, власне, до якого комітету він належить.
Геннадій Дмитрович Федоряк подав дві законодавчі ініціативи. Одна з цих ініціатив вона стосується державної політики та управління, одна – екології і довкілля. Фіщук Олександр – дві законодавчі ініціативи, і Семенюк Артем – одну законодавчу ініціативу. І, власне, які саме це були законодавчі ініціативи? Семенюк Артем Олексійович, він став ініціатором проекту закону про внесення змін до пункту 235 статті 235 Податкового кодексу України щодо звільнення від сплати збору транспортних засобів для прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Власне, під час своєї передвиборчої кампанії Артем Олексійович особливу увагу зосереджував саме на аграрній політиці і на аграрному секторі. І одразу після того, як він став народним обранцем, він вступив до комітету, який, власне, спеціалізується по аграрній політиці. Але згодом він перейшов в інший комітет соціальної політики. І, власне, з жодної законодавчої ініціативи, яка би стосувалася того, що найбільше декларував у своїх передвиборчих програмах, так і не було оприлюднено. Тобто ми бачимо, що законопроект, який був поданий Семенюком Артемом Олексійовичем, він вже має більше відношення до того комітету, в якому Артем Олексійович перебуває зараз. І сам законопроект на даному етапі, він наданий для ознайомлення в комітет з питань податкової та митної політики. Все ще голосування по даному проекту закону не було. Фіщук Олександр Георгійович. Ним було подано два проекти постанови, а саме перший проект постанови – це про відзначення 600-річчя заснування міста Кісми Чернівецької області. Він вже був проголосований і підтриманий Верховною Радою. І другий законопроект, власне, той законопроект, який подавався трьома народними обранцями Буковини, це і Максимом Юрійовичем Бурбаком, Федорком Миколою Трохимовичем і, власне, Фіщуком Олександром. Це про утворення електронного архіву Голодомору. І що передбачає цей електронний архів Голодомору? Це стосується пам'яті жертв Голодомору, і, власне, ці депутати мали на меті створити таку базу, електронну базу, в яку би вносилися всі дані щодо цієї трагедії українського народу. Наразі так само цей законопроект ще не був проголосований і очікує свого розгляду. Ну, але все-таки обидві постанови, вони не мають жодного відношення до роботи Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, членом якого є Олександр Фіщук. Федоряк Геннадій Дмитрович. Ним було розроблено два законопроекти, а так само подано дуже багато пропозицій поправок, 11 пропозицій поправок. Перший законопроект Геннадія Федорюка про внесення змін до деяких законів України щодо утримання в належному стані абонентських поштових шаф, абонентських поштових скриньок. Він є спільною ініціативою декількох депутатів партії регіонів. І, власне, на даний момент він ще не розглянений і даний для ознайомлення в комітет з питань транспорту та зв'язку. Другий законопроект має трошки більше значення. Це законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо стимулювання виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії. Так само поданий в співавторстві з декількома народними обранцями. І після ознайомлення в Комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки був поданий на заміну. Тобто він зараз доопрацьовується. Що передбачає цей законопроект? Цей законопроект регулює вироблення електроенергії з біомаси, з біогазу та з побутових відходів. А також він встановлює коефіцієнт зеленого тарифу для електроенергії, вироблений з використання альтернативних джерел енергії. Також, як я зазначав, Геннадієм Дмитровичем було подано 11 пропозицій поправок. З них повністю були враховані 4 поправки до документів. Ну, я перераховувати документи, до яких поправки подавалися, не буду. Але, власне, всі ці поправки, проаналізувавши, вони не є такими вже суттєвими і особливо вони впливають на зміст тих документів, до яких вони були подані. І так само, жоден законопроект та пропозиція поправок
правок, не мають, які були подані Геннадієм Дмитрійовичем, вони не мають відношення до роботи профільного комітету Геннадія Дмитрійовича. А саме я нагадаю, він є членом комітету Верховної Ради України з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України. І, власне, Геннадій Дмитрович під час своєї передвиборчої кампанії він особливу увагу зосереджував саме на регіональних ініціативах, і в основному всі його пункти програми вони були зосереджені на тому, що він буде допомагати своєму округу, в якому він є. Те, що було ним зроблено, ну, власне, це вже не наш, не входить в рамки нашого моніторингу, тому цю діяльність ми не будемо зачіпати. І четвертим народним депутатом, який обирався по одномандатних округах на території Буковини, це був Федорук Микола Трохимович. Ним було зініційовано 6 законодавчих ініціатив, і, власне, якраз саме його законодавчі ініціативи, вони найбільше йдуть поряд з його, в рамках його діяльності, його комітету. І він є членом комітету з питань державного будівництва і місцевого самоврядування. І 4 з цих законодавчих ініціатив, вони якраз мають відношення до діяльності цього комітету. І якщо ви пам'ятаєте, одною з основних обіцянок Миколи Трохимовича це було якомога швидше проведення позачергових виборів міського голови міста Чернівці. Ним було розроблено проєкт постанови, який власне, повинен був розглянутися на Верховній Раді, на засіданні Верховної Ради України. Він тричі ставився в порядок денний, але жодного разу депутати так і не доходили до розгляду цього проєкту постанови. І тому на даний момент питання залишається відкритим. Але все-таки Микола Трохимович, ну, були ті кроки, які йшли ну, на виконання тих передвиборчих обіцянок, які ставилися ним перед виборцями. І інші постанови, які це, наприклад, про внесення змін до статті 30 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо обліку та технічної інвентаризації, а так само про внесення міста Чортків, Чортківського району Тернопільської області до категорії міст обласного значення. З усіх законопроєктів, поданих Миколою Трохимовичем, розглядався тільки один, а саме це проєкт закону про зупинення дії частини 3 та 4 статті 24 Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Цей закон стосується відтермінування заборони на відведених земельних ділянок. Він ставився на голосування, але не набрав необхідної кількості голосів і таким чином не був прийнятий. Власне, цим законопроектом передбачалося зупинення до 1 січня 2015 року дії частини 3 та 4 статті 24 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, в яких заборонялася передача і надання земельних ділянок із земель державної або комунальної власності у власність чи користування фізичним та юридичним особам для містобудівних потреб. У разі відсутності планів зонування або детального плану території, затвердженого відповідно до вимог закону, а також зміна цільового призначення земельних ділянок, яка не відповідає плану зонування території або детальному плану території. Ну і, власне, такі в нас є законодавчі ініціативи. Щодо депутатських запитів. Артемом Олексійовичем Семенюком було подано один депутатський запит, і він стосувався інфраструктури в округах. Миколою Трохимовичем було подано загальною кількістю 7 запитів. 2 запити стосувалися захисту інтересів окремих громадян та колективів, і 5 – розслідування зловживань та порушень. Найбільше запитів було подано Геннадієм Федоряком, це 37 запитів. Всі вони стосувалися захисту інтересів окремих громадян та колективів. І Олександром Фещуком було подано 2 запити. Всі вони стосувалися розслідування зловживань та порушень. Розподіл за адресами запитів, думаю, ми не будемо зупинятися на цьому, вони будуть в роздаткових матеріалах, і кому потрібно, ми їх ще надішлемо. Щодо обіцянок народних депутатів, які обралися у одномандатних округах Чернівецької області. Найбільше відсоток обіцянок, які давали депутати, вони стосувалися локальних проблем і, власне, проблем округу. Це 63%.
17% цих обіцянок стосувалися державного управління. 17% так само стосувалися соціальних гарантій та трудових прав і 4% паливної енергетики. Обіцянки. Ви зможете потім подивитися, наскільки от, власне, ті законопроекти і ініціативи, які були подані депутатами, відповідають тим обіцянкам, які робилися під час передвиборчої кампанії депутатами. Отже, Микола Трохимович Федорук, він дав був обіцяв покращити якість і зменшити собівартість питної води у Чернівцях за рахунок будівництва Прутського водозабору. Також він обіцяв щорічно виділяти державні кошти на реставрацію та підтримання в належному стані об'єкту світової спадщини ЮНЕСКО, головного корпусу нашого університету. А також в нього було декілька обіцянок, які стосувалися державного управління. Тут Федорук обіцяв скасувати пільги багатих посадовців, а витрати на утримання органів влади скоротити удвічі. Подібні обіцянки так само були в Олександра Фещука. Депутат також сказав, що прожитковий мінімум і заробітна плата будуть доведені до 2400 гривень, а зарплата бюджетників буде збільшена щонайменше удвічі. Ну і, власне, однією з основних передвиборчих обіцянок це було проведення позачергових виборів міського голови міста Чернівці. Власне, ця постанова була ним розроблена і подана на розгляд Верховної Ради України. Олександр Фещук. Він обіцяв надання місцевим пропускним пунктам Красноїльськ та Руська Чернівецької обласної митниці статусу міжнародних. У сфері державного управління в нього були ті самі обіцянки, що в Миколи Трохимовича Федорука. І він так само щодо заробітної плати, думка та сама. Також Олександр Фещук обіцяв вдвоє скоротити витрати на утримання органів влади, збільшити заробітну платню бюджетникам щонайменше вдвічі, а також встановити законом перелік медичних послуг, які надаються безкоштовно, і збільшити фінансування робіт із запобіганням повеням в окрузі, а також завершити будівництво доріг та мостів, які були зруйновані ще під час повеней 2008 та 2010 роках. Наразі ми будемо очікувати все ще більше законодавчих ініціатив від цих депутатів. Геннадій Федоряк, він дав найбільше таких локальних обіцянок, які, власне, були спрямовані на те, щоб вирішити проблеми його округу. І він обіцяв взяти під особистий контроль та реалізацію будівництва сільських шкіл у селах Йорданешти, Станівці, Опрошене, Велика Буда. Також він обіцяв побудувати гімназію в місті Новоселиці, дошкільні установи в селі Остриці, будинок культури в селах Маршинів, Цімпанчени, Могилівка. Так само він обіцяв відновити дорожнє покриття у населених пунктах Сторожинецького району і вирішити численні проблеми жителів Садгори. Проте, які саме проблеми, так і не було зазначено. І розробити генеральний план сільських населених, а також завершити газифікацію сіл Глибоцького та Герцаївського району. Щодо загальних обіцянок таких, то Геннадій Федоряк, він обіцяв розвивати інфраструктуру та підтримувати культурне розмаїття Буковини, а також долучати іноземні інвестиції для розвитку регіону. Наскільки це йому вдалося, на даний момент ми не можемо в нього дізнатися. На загальнодержавному рівні Федоряк обіцяв розвивати та матеріально підтримувати село, підвищити стандартне життя населення України і підтримувати реальний ринок землі та комфортні умови для підприємців. Артем Олексійович Семенюк, який балотувався по 204 округу, він обіцяв успішний розвиток Бессарабії та Буковини, і цей розвиток він бачив у зведенні Дністровської ГАЕС, і він всіляко обіцяв, щоб не припинялося власне фінансування будівництва цієї гідроакумулюючої електростанції. Він також особливу увагу зосереджував на аграрній політиці, і він обіцяв всіляко підтримувати аграрну сферу, а також впроваджувати новітні технології в агропромисловий комплекс округу. Проте, будучи зовсім недовгий час в комітеті аграрної політики, він перейшов до іншого комітету. І так само Артем Олексійович обіцяв сприяти створенню сміттєпереробних підприємств в Бессарабії. Відвідуваність пленарних засідань нашими депутатами. В принципі, відвідуваність була досить хороша. І Артем Олексійович Семенюк по письмові окремо буде представлено
відвідуваність по письмовій реєстрації, а також електронній реєстрації. Отже, Артем Олексійович Семенюк мав 4 пропуски, це складає 8% від всіх засідань. Щодо електронної реєстрації, то пропусків було 24%. Микола Трохимович Федорук, по письмовій реєстрації не було жодних пропусків, по електронній реєстрації 4 пропуски, що складає 8%. Геннадій Федоряк, по письмовій реєстрації 2 пропуски, це 4%, і по електронній реєстрації пропуски відсутні. Олександр Фіщук, по письмовій реєстрації 3 пропуски, це складає 6%, а по електронній реєстрації 11 пропусків, це складає 22%. Але Олександр Фіщук – це єдиний з цих депутатів, який, власне, мав поважну причину на ці пропуски, тому що він частину цих засідань перебував на лікарняному. Щодо роботи в комітетах. Отже, для початку я озвучу, власне, до яких комітетів належать наші депутати. Отож, Микола Федорук, він належить до Комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Геннадій Федоряк до Комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України. Олександр Фещук є членом Комітету з питань бюджету. І Артем Семенюк – Комітету з питань соціальної політики та праці. Микола Федорук взяв участь в 9. Загалом було 9 засідань цього комітету, і Микола Трохимович був присутній на 8 з цих засідань. Це, тобто відсоток пропусків становить 11%. Геннадій, от по цих двох комітетах, до яких належить Геннадій Федоряк і Олександр Фіщук, комітет, на жаль, не надали жодної інформації по відвідуваності народними депутатами їхніх комітетів. Тому говорити про відсотки відвідування цих депутатів ми не можемо. І Артем Семенюк, власне, засідань його комітету було 15, він був присутній на 13 засіданнях. Тобто відсоток пропусків становить 13%.